Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу більш детально розповісти про різці для ручних плиткорізів, для різних ручних плиткорізів. До мене звертаються люди з питаннями: а продайте мені різець на якийсь плиткоріз. І мені дуже складно інколи вирішити питання, тому що питають про ті плиткорізи, які я не продаю, які я не постачаю, і взагалі рідкісні плиткорізи. Тому я вирішив зняти детальне відео, щоб ви могли подивитися. Буде посилання на мій сайт, там де вказані розміри цих різців, що дуже важливо, бо принципово є 3 розміри: зовнішній, внутрішній і ширина. І, звісно, вам треба вибирати чітко, щоб ці розміри співпали. Тому перед тим, як телефонувати мені, подивіться на сайт, я впевнений, що ви знайдете, який вам різець потрібен. В цьому відео я також детально розповім, можливо, про деякі заміни, які різці немає, які можна замінити. І це також дуже важливо. Також я дам ссылочку на ті різці, які, як на мене, вже застаріли, що їх можна міняти на більш, які відповідають ціна-якість. Але перед цим хочу звернутися до росіян. Пошли вон с моего канала. Вам не место в цивилизованном мире. Я хочу обратиться к россиянам. Пошли вон с моего канала. Вас до сих пор у меня там где-то 7%. Вы мне не нужны. Вы вообще не нужны в цивилизованном мире. Общайтесь с сирийцами, иранцами. Вот там вам место. Северная Корея. Вот туда, пожалуйста. До всіх цивілізованих людей звертаюсь. Не спілкуйтесь з росіянами. Росія напала на мою Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому бачиш росіянина, відразу вказуй йому шлях за руським кораблем. А тепер переходжу детально до огляду різців. Як ви бачите, я їх тут підібрав. Почну з найкращих. Еталоном різців рахуються різці до плиткорізів Sigma. Перед вами 3-я серія ручних плиткорізів. Вони там 3 ручки, відповідно бувають різці на просту ручку, ручку Click-Lock і ручка Max. Слідуюче, це до систем для порізки великогабаритної плитки з 19-мм на підшипнику різець і 12-мм стандартний, який йде в стандарті і який зазвичай використовують. А також різці до нової серії 4 NEX. Як ви бачите, це зовсім незвичайні різці. Якщо в Макса був різець на підшипниках, бачите, закритий манжетами пластиковими, то зараз зовсім несподіване рішення. Як ви бачите, тут всередині йде ігольчатий підшипник, який вставляється і закривається оцими і закривається цими металевими пластинами, щоб не попадала волога там різна або бруд в самі. Але їх, звісно, треба час від часу ведешкою чистити. Ось такий Sigma. Це найкращий, як на мене. Слідуючий, який йде в мене по рейтингу, це плиткоріз для великого формату Raimondi, який застосовує ось такі 16-мм різці. У них незвичайно вони стоять на ось таких 2 маленьких підшипничках. Інколи треба дивитися і міняти не тільки різець, а й ці підшипники. Вони є у вільному продажу, тому звертайте увагу, головне, щоб різець дуже вільно рухався. І це важливо. Звісно, різці бувають традиційні, і в останній час дуже люблять скривати різці титановою фарбою. Але фізично вони однакові, з однакового матеріалу. Титанова фарба рахується, трошки продовжує термін експлуатації різця. Слідуючі різці – це до ручних плиткорізів Battipav. Це італійські плиткорізи, вони дуже давно випускаються. До Super Pro і Super Pro Evo йдуть 22-мм різці без підшипника.
Тому я знизу от залишив посилання, де я показую, як їх заміняти на різці різець Sigma. Це невеличкий час, але ви отримуєте зовсім новий різ, новий якісний різ плитки. Звісно, до профі, до інших плиткорізів Батіпав йде стандартний 15-мм різець. У нього 6 мм внутрішній, 15 зовнішній і 1,5 мм ширина. Тому батіпавшний різець можна заміняти на монтоліта різець. У монтоліта такі самі дані, але діаметр 14 мм. Ну, той міліметр не впливає. Звісно, можна і різець від батіпава ставити на монтоліт. Це, як на мене, дуже зручно. Слідуючий по рейтингу різець, а можливо він і перший, як деякі кажуть, і я не спорю, це різець Ruby Extreme. Ну, як на мене, він конкурує з різцем Sigma по якості. Вони дійсно працюють роками, як мінімум працюють рік, і дуже хвалять цей різець. Тут посадочне 5, діаметр 22 мм. Звісно, ці різці підходять до плиткорізів Ruby і систем по порізці, і до плиткорізів TX і TZ. Тут просто можна не купляти з штирем, а просто заміняти сам різець. Там є болт, який відкручується, і ви можете поміняти різець. Але якщо палець у вас має люфт, якщо палець трошки підігнувся, то, звісно, треба міняти все разом. Але вже, звісно, по Ruby є і простіші різці, які без підшипника. На плиткорізи серії TZ і TX, там де використовуються пальці, плюс зазвичай беруть різці 8 мм. Там Ruby Speed Magnet, Fast і дуже багато кількість. Звичайний палець тоненький беруть або 10-мм, або 8-мм різці, які якісно служать, але термін служби їх не такий високий, як у різців Extreme на підшипнику. Слідуючи, хочу зазначити, що різці плюс від Ruby підходять, оці різці, підходять на плиткорізи Shijing 1352, там 1322, або на плиткоріз, який почав постачати наш механік Дістар. Тому це дуже зручно, що такі якісні різці можна застосовувати на китайських плиткорізах. Наступний різець – це плиткоріз Монтоліт. У нього йде 14-мм різець. Ось там вони, це, скажімо так, незвичайно вони ставлять на таких втулках. Ну, для мене це дуже таке дремуче рішення, але вони від цього рішення чомусь не відходять. І вони служать. Я вже казав, що можна змінити на батіпав. Наступні різці – це від торгової марки Siri. У них незвичайні 13-мм різці, але й якісні. Різці від Монтоліта, Siri, Sigma, Ruby, вони відрізняються якістю. Ну, це найпоширеніші плиткорізи. Зараз переходжу італійського і іспанського виробництва плиткорізи. А зараз переходжу до плиткорізів китайського виробництва. Ну, найпоширенішим плиткорізом китайського виробництва є Shijing. Shijing на цей час він постачає аж 4 різця до плиткорізів Shijing. Різці, вони різні по якості. Я тут представив різці. Ось сірий різець, ось ви можете його побачити. Він такий сіренький. Слідуючий по якості йде з титановим покриттям різець. І найдорожчий ось такий чорний різець і з написом різець. Їх, як на мене, дуже просто відрізняти, тому по кольору. Але на це треба звернути увагу, коли ви купляєте, бо по ціні приблизно там 300, 400
і 500 гривень коштує роздрібна ціна такого різця. Понятно, що китайці тут пишуть різні дурню якусь пишуть. Дивіться, 10 кілометрів він може порізати, 30 кілометрів він може порізати, 60 кілометрів він може порізати. Ну, дурня повна, хоч би він покрутився 60 кілометрів без різу. Але пишуть для когось, незрозуміло для кого. Всі посадочні місця, зовнішні, внутрішні розміри будуть викладені на сайті. Так що звертайте увагу, посилання буде знизу. Слідуючі різці для найпоширеніших плиткорізів Stark, Heizer. І для них, і фікстул. До речі, до фікстула підходять різці до шиджинговські, але з іншим посадочним місцем. Звертайте увагу на це, тому що якщо тут внутрішній діаметр 5 мм, то у Heizer Stark внутрішній діаметр посадочних 6 мм. Тому перед тим, як купляєте щось, передивіться це відео і ви будете знати, що вам купити. Посилання на переробку в мене знизу, але це не головне. Головне, якщо ви працюєте, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!